сьогодні. Сьогодні дуже велика дата. Сьогодні ювілей святкує одна з найяскравіших українок і часів незалежності, і часів до незалежності. Це Софія Михайлівна Ротару. О, яка ж вона велична, красива. Голос України. Це, ну, знаєш, якби людина, яка не змінюється протягом там багатьох-багатьох років, вона уособлює собою цю Україну і там, знаєш, коли там питають, яку співачку з України ти знаєш. Можна говорити про різних, але Софію Ротару знають всі, абсолютно всі. І ми щиро вітаємо Софію Михайлівну з днем народження, з ювілеєм. Вона сьогодні написала пост. Да, я зараз намагаюся знайти цей пост. Вона каже, що... Пост, я маю, я його зараз спробую зачитати. Да. Пост, який вона написала, лише другий пост з часу початку війни. І вона написала такі слова російською мовою, що... Приехала в место силы. Здесь я родилась, росла, пошла в школу. Здесь я начала петь. Родные маршинцы напомнили мне, как важно не потерять чувство причастности к своей земле, ощущать связь с теми, кто дал тебе жизнь, воспитал и поддерживал в твоих начинаниях. І ось тут найважливіші слова, вони трішки нижчі, коли сьогодні, сьогодні не время празднувати ювілей, я українською зразу буду перекладати, сьогодні я молюся, щоб, як завжди, через пару тижнів після мого дня народження ми святкували День Незалежності, щоб можна було якомога швидше жити без повітряних тривог, і в кожній родині, в кожному місті нашої прекрасної України звучали пісні про любов та мир. Ваша Софія Ротара. Ну і, звичайно, вона просить і закликає донатити. Якщо ви хочете привітати, то допомагайте, донатьте. Є благодійний проект, який підтримує Софія Михайлівна на її сторінці. Ми ось цей пост вам показували. Можете заходити і дивитися. Це правильно. Ну, це абсолютно вірно. Кожен зараз від 8-річної дитини, яка на вулиці збирає 64 тисячі гривень і передає їх на... підсилення наших збройних сил, то, звичайно, кожен ми по гривні, по дві, по 10, по 20 зробити приємне, підтримати для того, щоб відновити нашу країну якомога швидше. Ми вітаємо. Щиро вітаємо Софію Михайлівну. Ми вітаємо те, що, знаєш, напевне, кожен з нас коли-небудь буде момент, коли от це дуже такий пост, коли ну, приїхала додому, на Буковину, там, де все починалося, там, так, де все яскраво. Тобто зустріти свій ювілей з найближчими людьми, це дуже і дуже сильно. Софія Михайлівна, з днем народження. Щастя вам, здоров'я, всього найкращого. І много еліт. І блага еліт. І блага еліт, абсолютно вірно.